Привіт всім! Перше і головне, стало реально холодно. Доводиться діставати ватники чи ватників. Чи втратить Україна безвіз? ЄС і Сполучені Штати прямим текстом попереджають. Дипломатична пастка Росії, капкан, стискається. Лукашенко закрив кордони Заходом, а всередині країни впроваджує закони а-ля КНДР. Зеленський зіпсував хасидам Новий рік. Кому дістанеться Харків? Незмінний мер Кернес перебуває у важкому стані. І наостанок ще раз про тесака. Як ви вже зрозуміли, сьогодні огляд найголовніших подій тижня у моєму вкрай суб'єктивному, звичайно, викладі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і підтримувати. Захід зробив Україні енне китайське попередження за спробу каструвати антикорупційні структури. Верховна Рада не з першої спроби призначила своїх представників у конкурсну комісію, яка обиратиме керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури, обезглавленої вже 2 місяці як. В антикорупціонерів є претензії буквально до кожного з тих, кого Верховна Рада призначила в цю комісію. У когось майно не співпадає з декларацією, хтось багато років співпрацював з Медведчуком, а хтось взагалі віддавав накази про побиття учасників акцій протесту. Депутат Європарламенту від Німеччини Віола фон Крамон прямо заявила про те, що поки Захід зайнятий Білоруссю і Росією, в Україні згортаються антикорупційні реформи. Це загрожує не тільки втратою безвізу, але й втратою чергового траншу макрофінансової допомоги – це 1,5 мільярда євро. З менш прямолінійними заявами до України звернулися також Сполучені Штати і МВФ. На мою думку, не зайве звернути увагу на те, хто підтримав рішення, від якого застерігали Україну, Євросоюз, Сполучені Штати і МВФ. В першу чергу, це, звичайно, партія влади, «Слуга народу», потім, звичайно ж, ОПЗЖ. Ми вже тривалий час спостерігаємо за їхньою єдністю ситуативною в деяких питаннях у парламенті. Потім група «За майбутнє», асоційована з Коломойським, і група «Довіра». Це бізнесмени, об'єднані спільними інтересами. Проти виступили «Європейська солідарність», «Голос» і «Батьківщина». До речі, лідер фракції «Слуга народу» Арахамія заявив, що не збирається відповідати на гнівні листи європарламентарів. Водночас, трохи згодом, сам Зеленський сказав, що підтримує і розділяє хвилювання Заходу. Я читав уважно те, що заявили західні партнери. Я повністю розділяю їх думки, повністю їх підтримую. Вважаю, що по-іншому і не може бути. Прем'єр Шмигаль і голова МЗС Кулеба заспокоюють, що без візу нічого не загрожує. Водночас про 1,5 мільярда макрофінансу делікатно мовчать. Дмитро Кулеба запевняє, що жодних ознак того, що Україна повернеться в найближчому майбутньому в якесь братство чи сестринство з Російською Федерацією, поки що немає. Тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, якому тиждень тому безуспішно намагався дозвонитися наш міністр закордонних справ Кулеба, заявив, що при Зеленському на стійкий мир, що перемир'я взагалі вже не розраховує. Я не думаю, що при нинішньому українському правительстві, як і при предыдущому президенті, буде якийсь прогрес в виконанні Мінських соглашень. Таким чином, Москва поставила Зеленського вже в один ряд з Порошенком. Все-таки Кремль розраховував, що Україна проведе на підконтрольному Донбасі вибори на російських умовах. Дорбанський переговорний формат начебто зберігається, як і мінський, але вже абсолютно очевидно, що мінський доведеться переносити деінде. Цього тижня канцлер Австрії Себастьян Курц після зустрічі з Володимиром Зеленським запропонував Україні і Росії перенести переговорний майданчик з Мінська до Відня. Ну, очевидно, в зв'язку з відомими подіями у Білорусі. Стосовно ж подій на фронті, то тенденція перенесення бойових втрат в розряд небойових втрат зберігається. Про цю тенденцію я вам вже неодноразово розповідала. Цього тижня прес-центр ООС щодня повідомляв про обстріли з непідконтрольних територій, про польоти ворожих дронів, про поранених. І цього тижня загинув ровесник Незалежності, військовий з Львівщини. Загинув він від необережного поводження з гранатою. Ну, військові кажуть, що необережне поводження з гранатою – це штука, ну, досить дивна, бо для того, щоб привести в дію гранату, потрібно провести декілька з нею маніпуляцій. Але сумна традиція останніх місяців така, що поки військовому не стріляють в голову з непідконтрольних територій, це все не бойові втрати. Словом, перемир'я слабо відрізняється від неперемир'я
Втрати, поранення і так далі, в принципі, плюс-мінус в тих самих цифрах, які були до того, щоб не заявляв Зеленський. Стосовно ж інспекції в Шумах, яку ми вже з вами неодноразово обговорювали, то на моє глибоке переконання, і події цього тижня це ще раз підтверджують, Зеленський з цим серйозно підставився. Для військових і патріотів це був черговий привід його ще більше зненавидіти, ну а для росіян це черговий привід розчаруватися в ньому. Москва вже практично прямим текстом каже, що чекає на наступного президента, як і патріоти. Бувай ми здорова, моя чорноброва, Вова купує квиток до Ростова. Вова їде до Ростова, а Саня останеться з нами. Олександр Лукашенко цього тижня розійшовся. Він виступив перед своєю цільовою аудиторією, жінками, і зробив низку програмних заяв. Нужна поддержка! Нужна! Це дуже національний момент! Це був форум «Жінки за Білорусь». І я вам казала в минулому випуску, що головна цільова аудиторія Олександра Лукашенка зараз – це мінти і жінки постбальзаківського віку, які люблять його перш за все за зачіску, гарні вуса і хорошу статуру. Дорогі, любимі наші жінки! Лукашенко оголосив про політреформу, яка начебто має обмежити і розмити президентську вертикаль. Водночас він оголосив про перетрушування партії. Партій, мовляв, багато, треба з ними розібратися. І також Лукашенко заявив про закриття кордону з Заходом. З Литвою і Польщею в першу чергу. А з Україною посилюють кордон. А те, що Білорусь межує ще й з Латвією, схоже, Лукашенко забув. Хоча, можливо, навіть Лукашенко розуміє, що звинувачувати Латвію у військовій інтервенції проти Білорусі, ну це взагалі курам на сміх. Але незважаючи на всі заяви Лукашенка, з яких випливає швидка кендеризація Білорусі, почали надходити повідомлення про те, що насправді в реальності кордони не закриті ні з Польщею, ні з Литвою. Хто знає, можливо, всіма цими заявами Лукашенко хотів зробити приємне лише своїй цільовій аудиторії, оцим от фанатичним жіночкам, але й своїм російським візаві. Цього тижня до Лукашенка, до речі, в Мінськ прилітав міністр оборони Росії Шойгу. Ну, це для дураків розсуждення. Ми в состоянии удержать ситуацию не только в Білорусі, но і по периметру наших границь. Вони вели якісь там тривалі переговори. Міністр оборони Білорусі Хренов покірно кивав головою. Як там вони доторгувалися, хто керуватиме білоруською армією, з відкритих джерел не ясно. З відкритих джерел ясно тільки те, що найближчим часом будуть проведені ударними темпами якісь спільні військові навчання в рамках ОДКБ. НАТО і навіть ООН висловили стурбованість політичними маневрами Лукашенка і закликали його не будувати залізну завісу. Незважаючи на стрімку зовнішньополітичну ізоляцію, Лукашенко цього тижня спробував навіть проявити себе як такий собі от лідер регіонального масштабу. Він спробував розрулити проблему хасидів, яким закрив кордон до України Володимир Зеленський. На кордонах України опинилися сотні хасидів з дітьми, валізами, іншими речами, потрібними для святкування єврейського Нового року. Хтось із хасидів, звичайно, доїхав до місць паломництва в Україні раніше, коли ще Зеленський не закрив кордони для іноземців. Хтось спробував потрапити до України через Стамбул і вже перебуває в Умані. Але багато хто застряг на кордонах. Релігійний запал хасидів, звичайно, вражає. Виїхати зараз з Ізраїлю практично неможливо. Це дуже складна бюрократична процедура. В Ізраїлі зараз найжорсткіші карантинні міри. Після повернення на батьківщину на всіх на них чекає дуже сувора ізоляція. Але традиція є традиція. І щороку, що б там в світі не відбувалося, тисячі хлопчиків і чоловіків-хасидів прямують в Україну до Черкаської області, де похований їхній духовний лідер – Цадик Нахман. Деякі з хасидів, чекаючи по декілька діб з усім своїм майном, з дітьми, на необлаштованому кордоні, просили Україну про розуміння, як могли. Дякую.
деякі прорвалися, а деякі залишаться святкувати Новий рік в холодній революційній Білорусі. Так, мені треба ще цього, бо воно мене реально зігріває на якийсь час, але не надовго. Багато років безальтернативний мер Харкова Геннадій Кернес дуже-дуже хворий. Цього тижня він був евакуйований до німецької клініки Шаріте, де якраз проходить лікування російський опозиціонер Олексій Навальний від отруєння новичком. І все це відбувається напередодні виборів, які однозначно мав виграти Кернес. У його команди дуже мало часу для того, щоб висунути альтернативного кандидата. І жоден з соратників Кернеса не має такої популярності. Як про наступника, говорять про його заступника Терехова. Згадують також ім'я заступника з цифрової трансформації Дробита. Але якщо це станеться, то це буде такий прецедент в українській політиці. Досі нікому не вдавалося передавати власний рейтинг комусь іншому. Адекватної соціології по Харкову досі немає. Претендує багато років на посаду мера депутат ОПЗЖ Фельдман. Він збудував там в Харкові чудовий екопарк, куди люблять їздити діти. Претендує на крісло мера також Світлична, раніше людина Порошенка, а зараз також перебуває в орбіті ОПЗЖ. Це не рахуючи відомих харків'ян Мураєва, Добкіна, Авакова. У будь-якому випадку ситуація йде до того, що місто-мільйонник на кордоні з Росією зайде в політичну турбулентність, якщо Кернес не одужає найближчим часом. За інформацією місцевих ЗМІ, вчора ввечері за інфікованим коронавірусом очільником міста прилетів той самий літак, яким перевозили отруєного Навального до берлінської клініки Шаріте. І буквально наостанок ще декілька слів про Тесака. Цього тижня головний скінхед пострадянського простору Максим Марцинкевич був знайдений мертвим у тюремній камері на Уралі. Він був і зарізаний, і повішений одночасно, а поруч з тілом знайшли декілька передсмертних записок. За правилами пенітенціарної системи, які є однаковими для всього пострадянського простору, в'язень не може перебувати сам у тюремній камері. Це може бути тільки в карцері, де в людини забирають всі речі, якими він може зашкодити собі, навіть зубну щітку. Марцинкевича знайшли мертвим в чотиримісній камері, де він перебував сам. При цьому він неодноразово попереджав, що не збирається кінчати життя самогубством. Він був однозначно стрьомний тип, настільки стрьомний, що коли я написала про його смерть у Фейсбуці, це викликало справжню бурю медіаспільноти. Деякі журналісти, які отримують щедре грантове фінансування, навіть закликали бойкотувати видання «Нове время», яке передрукувало мій пост у Фейсбуці, ну і, звичайно ж, бойкотувати мене. Що, мовляв, називати Марцинкевича ворогом Кремля – це глорифікація нацизму, ну і взагалі згадувати його аморально. З цього приводу хотілося б заявити, що, по-перше, ми не в церкві. По-друге, згадки про людину абсолютно не означають схвалення її дій. І по-третє, у нас демократія. Кожен має право говорити, що він вважає за необхідне. Принаймні, поки що. І головне, революції не роблять пухнасті зайчики. Якщо в Росії щось і буде, то це буде бунт безсмислений і безпощадний, як казав класик. На цьому тему Тесака оголошую закритою. А всіх вільних, незашорених закликаю підписуватись, ставити дзвіночки, ставити лайки. Найближчим часом буде багато цікавого і контроверсійного.